Я дуже радий вітати сьогодні в Києві нашого друга, друга нашої держави, прем'єр-міністра Люксембурга, пана Бетеля. І цей візит, він дуже важливий для нас, для мене особисто. Він підтверджує бути зараз в Україні, бути зараз з Україною, це бути на світлій стороні історії, якою б складною вона не була, Люксембург. Ну, по-перше, хочу подякувати прем'єр-міністру за його особисту допомогу. З перших днів цієї війни, війни Росії проти України, ми були на постійному зв'язку, це абсолютно правда. І нам постійно Люксембург допомагав, якщо сказати, наприклад, щодо допомоги щодо міцності нашої армії, то 15%, хоча прем'єр-міністр не любить про це говорити, але тим не менше я дуже вдячний від нашого народу, і я скажу детально. 15% свого оборонного бюджету Люксембург виділив нашим захисникам і захисницям. Я вважаю, що це велика допомога. Якщо чесно, якщо б кожна держава у світі виділила приблизно хоча б такий відсоток, я думаю, що ми б вже перемогли. Але тим не менш віримо в майбутнє. Друге, ми постійно обговорювали питання щодо допомоги нашим людям. І також хочу я подякувати за те, що ти, твоя держава, уряд, що ви приймаєте наших людей. І ми обговорювали, як там живеться нашим дітям, сім'ям, школярам, то, що дійсно Люксембург дуже тепло приймає, допомагає в будь-яких питаннях, дуже вдячний за те, що вони відчувають себе вдома, але вдома тимчасово, тому що для нас дуже важливо, щоб всі наші громадяни України повернулись додому, тому що треба відновлювати після війни, відновлювати нашу державу. І щодо теми відновлювання нашої держави, я також вдячен Люксембургу, прем'єр-міністру, що він повністю підтримує ідею щодо відновлення. Ця тематика буде обговорюватися більш детально в цьому році, у липні, на конференції відбудови нашої держави, конференції, яка буде в Лугано. Я знаю, що на рівні Міністр of Development буде від Люксембургу. Я дуже дякую, що ви долучені до цієї тематики. Також ми детально обговорили санкційну політику проти російської держави, виклики, які пов'язані з блокуванням Чорного і Азовського морей з боку російського флоту, що викликає і виклич точно дефіцит харчової продукції у світі, особливо для країн Азії, Африки, деяких європейських держав. І виходи з цього колапсу, з цього нахабства також ми обговорювали. І ви знаєте, в цілому я дуже вдячний, що сьогодні свій візит прем'єр-міністра Люксембургу розпочав з наших містечок, які були деокуповані на Київщині, і мені дуже детально обговорював свої відчуття від людей. Я не хочу зараз говорити це в кольорах, як це він мені розповів. Я думаю, що він сам це зробить детально. В цілому хочу подякувати за ту допомогу, підтримку гуманітарну, озброєну і, головне, людську підтримку наших людей з боку Люксембурга і з боку особисто прем'єр-міністра. Ви завжди у нас бажаний гість. Дякую. Заява прем'єр-міністра Великого Герцогства Люксембург. Monsieur le président, cher Вронмір, je президент, це вже 3 тижні, як я в парламенті, ви мене запрошували приїхати в Україну. І я сказав, що я не буду запрошувати сам себе. Але якщо і ще так і момент має бути добре обраним, і він має бути важливим. На днях буде, через 2 дні буде національне свято Люксембургу, і я буду виступати. Національне свято – це відзначення демократії і миру.
святкування тих цінностей, за які ви сьогодні б'єтеся і виступаєте сьогодні в 2 годинах льоту від моєї країни. Я приїхав сюди для того, щоб повторити, що ми солідарні з вами. Люксембург солідарен з вами. Я приїхав також сюди для того, щоб сказати, що я був дуже вражений вами персонально, я вам це вже сказав, але також був вражений українським народом. Люксембург робить все те, що він може, щоб допомогти на гуманітарному рівні, фінансовому. Також ми підтримуємо морально, яке для вас також важливе, підтримка моральна, нагадати їм, що їх майбутнє – це їх майбутнє поряд з нами. І це майбутнє буде будуватися разом, спільно. І я вже це повторював, ми консультувалися з Європейською комісією, і ми побачили висновок Єврокомісії, і він був сприятливим для України, і порадили іншим країнам Євросоюзу підтримати Україну в статусі кандидата. Я також вражений, якщо я запитую його думку, я дотримуюсь цієї думки, поважаю цю думку. І я думаю, що четвер, п'ятницю це буде думка, яка буде для вас дуже сильним сигналом, але також дуже сильним сигналом для нас. Це не тільки внаслідок війни проти України, це захист наших цінностей, за які стільки людей вже померло. Тому що я теж живу в демократії. І я знаю, пане президенте, і ви знаєте, що таке мати великого сусіда, який буде вирішувати сам, тому що він вважає себе великою країною. Я знаю цю ситуацію, ми її знали. Я знаю, що можна жити в цій ситуації за допомогою інших людей, з якими ми солідарні. І тому так важливо для нас допомагати. І я буду говорити з моїми колегами про те, як важливо підтримувати Україну фінансово і гуманітарно. Я не буду детально описувати допомогу, яку вже надавали Україні. Ви бачите, що 15% нашого військового бюджету – це багато, але ви бачите, що саме головне – надавати летальну зброю, тому що перемога, вона залежить від летальної зброї. І саме так ми можемо захиститися. Я думаю, що сьогодні ми також приймаємо велику кількість дітей і підлітків, якими забезпечуємо навчання, і багато викладачів працюють з цими молодими людьми, які потребують цієї освіти для того, щоб їх не позбавили перспективи солідарності і демократії. Звісно, ми дуже раді, тому що ми можемо прийняти і допомогти багатьом сім'ям, родинам українським. І багато люксембурзьких сімей відкрили свої домівки для українців. Сьогодні вранці я був в Бучі, в Бородянці і в Ірпіні. Я бачив фотографії, репортажі до цього. Але коли це переживаєш, це абсолютно не те ж саме. Я ще не пережив під час окупації, я пережив це після. Ці будівлі зруйновані, мости зруйновані, зруйновані школи і головне життя зруйновані. Я поїхав і побачив також людей, які переселили, які вам вдячні, оскільки ви є частиною цих рішень, які захищають інтереси країни. Я поговорив з людьми і дві історії хочу вам зараз розповісти. Одна дама у віці, вона запитала, що я їй запитав, що вам залишається? Вона каже, нічого, оцей пакетик і це все. Я сказав, але ж як ви будете робити? Вона каже, я не знаю своє майбутнє, а що буде і що буде. Зі мною моя родина, мій онук, ми живі і ми будемо боротися. Боротися – це дама, якій було, мабуть, більше 70 років, може 75 або 80. Ця воля українського народу. Не давати комусь іншому диктувати своє майбутнє і яке життя мати. І це є сила.
Я зустрівся з іншою жінкою, яка втратила своїх дітей і свого чоловіка. Вона плакала, в неї на руках залишилися її онуки. І це те, що не можна описати, не дати зрозуміти по телебаченню або по радіо, коли бачиш в очах конкретної людини, що все, що вона пережила. Я вже більше не плачу. Я так багато плакала протягом ось цих останніх тижнів, що більше я вже не плачу. А я відношусь до того покоління, яке не знало війни. І я хочу, щоб на цій території майбутні покоління також не знали більше війни. Ми знаємо, що є на сьогодні рани, є у нас у вас рани і фізичні, і матеріальні, і також є травматизм, який залишиться, який потрібно буде час, щоб від нього позбавитись. Ви пережили і тортури, і зґвалтування. Але ми повинні підтримати Україну для того, щоб було підтримано міжнародне право людини. Пане президенте, я хочу вас запевнити, що Люксембург завжди буде з вами. Сьогодні і перед лицем російської агресії, і завтра, коли Україна буде відбудовуватися. Дуже вам дякую. Будь ласка. Mr. Zelensky, you spoke a few days ago about a possible increase of the operations done by Russian army in Ukraine or in other European countries too. Could you please give us more details? Ми з вами можемо аналізувати не тільки деталі наших спецслужб, розвиток наших і наших партнерів, а також можемо робити висновки з публічних джерел, публічних висловлювань представників влади Російської Федерації. Навіть сьогодні вже чули з вами, що декілька кроків Росія може, декілька ще кроків, які не задовольняють політику Російської Федерації, і вони можуть піти до розблокування, як вони сказали, що їм щось блокує на сьогодні Литва. Таких засобів, таких закликів ми вже з вами чули. Я безпосередньо говорив ще до сьогоднішньої ситуації, до їх офіційних джерел. Я говорив про те, що ми впевнені, що Російська Федерація не зупиниться на нашій території, на території України, тому що вона бачить всю територію, колишню територію Радянського Союзу, як свою, як територію Російської Федерації. Тому ми розуміємо, що якщо наша держава не витримає такого натиску, то після нас інші наші сусіди або інші колишні радянські республіки можуть бути під загрозою атаки з боку Російської Федерації. А якщо ви будете аналізувати те, про що я сказав в самому початку, те, що їх публічні люди або люди з близького оточення президента Російської Федерації постійно говорять, ви зробите висновки, що погрози йдуть не тільки прибалтійським державам, а й Польщі, а й Молдові. Ну, а про Молдову, в принципі, в Грузії нема що говорити. Там історія сама на все відповідає. Ми бачимо, що і там є тимчасово окуповані території, так само, як і в Україні. Concernant la question que vous m'avez posée. Що стосується питання, яке ви мені поставили, і мене запитали, чи мені не страшно тут, в Києві, чи ситуація не є небезпечною, я скажу одне, я ніколи не буду скаржитися. Тобто ця ситуація, яку люди переживають тут 24 години на добу, а я тут всього-навсього кілька годин. І я хочу сказати, що через кілька годин я буду уже в спокої, в безпеці, а українці залишаться тут. І
Тому вони – це люди, які не знають страху. Я ніколи не знав війни. І коли я зустрів пана Зеленського, і я побачив, в якій ситуації зустрічає зараз Україна. Тобто це те, що створила вам Російська Федерація. Це не провокація, а це просто акт тероризму з боку Росії в відношенні до України. Отже, щоб як би це не було ризиковано, тобто мій страх у порівнянні із тим, що переживають українці, це просто нічого. Що стосується Литви, я знаю, що на сьогоднішній день Євросоюз представляє свою силу, і Литва є частиною НАТО. Пане президенте, добрий день. Перше запитання до вас. Понад місяць захисники Маріуполя перебувають в російському полоні. Що ви можете повідомити про перебіг переговорів щодо їх обміну? Чи підтримуєте ви якийсь зв'язок із ними? Чи знаєте, де перебувають? І що з нашими військовополоненими, які були поранені? Чи надається їм належна медична допомога? І, пане прем'єре, запитання до вас. Як відомо, Люксембург дуже активно підтримує Україну, надає військову допомогу, вже надав 100% обіцяного. В подальшому планується посилювати таку збройну допомогу? Можливо, плануєте якось закуповувати зброю в інших країн і передавати Україні? Дякую дуже. Дуже дякую вам за таке запитання. Запитання дуже складне. Багато деталей, що не зможу вам сказати, тому що дуже хочеться, щоб обмін відбувався, і щоб ті чи інші партнери, які брали на себе зобов'язання допомагати з цим обміном, дійсно витримали своє слово. Ми в це не тільки віримо, працюємо, але вся праця відбувається на майданчики нашого головного управління розвідки. Саме вони керують цим процесом. Будемо очікувати. Так, крок за кроком. Є результати. Ви знаєте, що нещодавно був обмін невеликий, але тим не менш повернули Тайру, повернули декілька осіб. Дуже завжди хочеться в поверненні наших людей не втрачати час, бо втрачений час, на жаль, особливо впливає на поранених наших людей, тому що що відбувається з ними конкретно зараз, з їх пораненням, і яку допомогу, окрім що на словах, ми нічого більше з вами не знаємо. Більш глибоко знає розвідка. Я вважаю, що сьогодні в їх руках цей процес. Ми повинні робити все на політичному рівні. Ми підключаємо максимально партнерів до цього процесу. І Червоний Хрест, і Організація Об'єднаних Націй, і декілька держав, які мають той чи інший вплив на окупантів. Дякую. Я хочу вам подякувати, пані, за ваше питання, тому що ви сказали, що ми відповідно до наших зобов'язань поставили 100% допомоги. Це показує, що Люксембург не тільки бере на себе зобов'язання, але їх виконує. І ми ведемо зараз переговори ще з українським урядом і між нашими урядами, як можна збільшити цю допомогу. Але на сьогодні я не можу взяти на сьогодні конкретних зобов'язань на передні місяці чи в якомусь обсязі. Я говорю повсюди і працюю над тим, щоб Україні надали необхідну допомогу і якнайшвидшим чином її доставити до України.